Перед початком змагань інструктор Дмитро Зарихта перевіряє страхівку. Я навішував лінію страховки, по якій будуть лізти далі учасники змагань. Вони не будуть самі себе страхувати, тобто ми будемо їх зверху від гаків, які в баті там, страхувати, щоб вони були в безпеці, навіть якщо вони зірвуться, то ніщо їм не загрожувало. Опісля відбувся інструктаж учасників і розминка. Спробу здійснює Ганна Бакалець, вона займається скелелазінням 3 роки. Скелелазінням займаюся недовго, десь 3 роки, і це таке як хобі, тому що тільки з Кубком Шухевича це пов'язано. І так, як я вже 3 роки підряд беру участь в цьому, і так, як хлопці запрошуються на змагання, і в такому плані ніде не тренуюсь, а так, як для участі, для задоволення. Наймолодша серед учасників – Ольга Лучка. Їй 14 років. Це був мій 2 чи 3 раз, я так професіонально ні разу не займалася скалолазінням. Цей раз я набагато швидше залізла, ніж попередній. Під кінець трошки важко. Сьогодні розпочав готуватися. Іноді буває, десь трошки полажу, тут головне десь швидко і впевнено лізти вгору. Оцей останній досить вдало вийшов, побачимо, що буде на змаганнях. Думаю, буде не гірше. О 18:30 розпочалися змагання, участь у них взяли 7 команд. За словами організатора Лесі Голик, це представники молодіжних, громадських і студентських організацій. Від самого початку в змаганнях Кубок Шухевича цього року було зареєстровано 9 команд. Але не всі команди беруть участь у всіх видах спорту, але сьогодні ми маємо 7 команд, які були зареєстровані саме на скелелазіння. І з кожної команди має бути не менше 3 учасників, які беруть участь в цьому виді змагань. Це обов'язково в складі команди має бути одна дівчина. Тобто ми переважно маємо 2 юнаки і 1 дівчину в складі однієї команди від однієї громадської організації. Вирахування переможців дуже просте, це лише за часом робиться. Тобто в порядку естафети одна людина піднялась, подзвонила в дзвіночок, спустилась, наступна в цей момент вирушила, подзвонила в дзвіночок, спустилась і 3-я людина теж так. Завтра відбудеться завершальний етап спортивно-патріотичних змагань Кубок Шухевича о 17:30 в спортивному залі Тернопільської школи № 3. 7 команд учасників змагатимуться в естафеті. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини.